Роща матерів у Марійському духовному центрі розпочалася із божественної літургії. У Зарваницю з Тернополя приїхала Жанна Балдюк. У теробороні служить молодший син Жанни Руслан. Старший син Артур Артем Харів, розповідає, жінка з перших днів повномасштабної війни добровольцем пішов захищати країну. Служив у десантно-штурмових військах. У мене син загинув 20 січня, похоронили його 30 січня. Йому було 26 років. Загинув в Луганському напрямку. Він був капітан команди футбольної «Сміківці». Він по спорту, він більше займався спортом, у нього таке було життя спортивне. От тільки одне, що відколи війна, і він служив, і про службу я нічого не знав, він ніколи нічого не розповідав, і щоб не робити мені боляче. Багатодітна мати Наталія разом з донькою Єлизаветою із Чернелова Руського. Розповідає, чоловік загинув у грудні під Бахмутом. Ми тут взагалі-то в перший раз, а в нас запросили з церкви, бо ми, нас татко загинув на війні, і нас, і дуже хотіли вже раніше ще приїхати, але так вже нам вийшло, що нас запросили. Дуже гарно. Хочемо глянути все, встигнути. На прощу приїхала Марія Мокринська з Настасова. Жінка каже, Україну зараз захищає її похресник – 27-річний Андрій. Напевно, всі з одним наміром – за мир, за перемогу, за наших воїнів, щоб наші діти всі верталися додому живими. Після божественної літургії відбулося урочисте водосвяття за участю архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Української греко-католицької церкви Василія Семенюка. Я читав одного святого, що коли служиться служба Божа за померлого, то за Божим допустом душа часом буває на цій службі Божій. І я вірю, що ваші сини, ваші мужчини сьогодні були з нами, тут молились. Вони бачили вас, вони вдячні вам, що ви пам'ятаєте про них. Матері та родичі загиблих воїнів висадили дуби на новоствореній алеї пам'яті у Зарваниці. Я дуже тішуся, тому що дітей наших вже не піднято, а то буде пам'ятка на все життя. Дай Бог, щоб вони прийнялися. Він дуже переживав за дерева, що їх нищать там на війні. І в честь нього ми посадили дубок. Як всі, най всі будуть хлопці, які ще там зараз служать, які дуби гнучкі, але не ламаються. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Володимир Труш, усього висадили 200 саджанців. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.